Вітаю на телеканалі Сфера ТВ. Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Смертельно небезпечні ігри. У Рівному, як і по всій Україні, правоохоронці просять батьків бути уважними до своїх чад. Адже в соціальних мережах набувають поширення спільноти, що підштовхують дітей до суїциду. Спочатку це виглядає як звичайна гра чи квест із завданнями, та закінчитись така забавка може фатально. Як вберегти дітей від інформаційної небезпеки 21-го століття, розповіли під час спільної конференції правоохоронці і психологи. Спочатку це виглядає як безневинна і азартна гра в соцмережах. Дитині, що зацікавилася, дають завдання, які треба виконати. Такий собі своєрідний квест може стати фатальним для підлітка. В Україні є два летальні випадки у Донецьку та Івано-Франківську, коли гру пройшли до кінця. На Рівненщині ж лише за минулий рік встановлено 6 фактів самогубств, але із інтернет-іграми це не пов'язано, кажуть у поліції, та це не означає, що батькам слід бути менш уважними. Питання стоїть в тому, що це є така проблема, ці ризики викликані, яких до цього ми не знали. І, можливо, ми хочемо спільними зусиллями не лише національної поліції, а разом за участю небайдужих людей, громадськості, обговорити, якими шляхами ми можемо упередити, щоб, не дай Боже, жодна дитина в нашій області не стала членом такої групи, а якщо вже й стала, то їй допомогти. Що це за суїцидні групи, у поліції не перераховують, аби не викликати ще більшого інтересу у дітей. Та поки ми шукали схожі спільноти в соцмережах, в оновленнях помітили, що у страшну гру вступають підлітки буквально щохвилини. Психологи кажуть, найбільш схильні до таких експериментів діти віком від 10 до 16 років. Причини допитливості елементарні – це брак живого спілкування і бажання показати свою значимість. Підлітки в силу своїх психофізіологічних особливостей вони замикаються. І оця от замкненість веде до того, що вони цю нішу чимось мусять заповнити. Через те вони от в соцмережах шукають своїх собі подібних. В чому якби психологічні особливості таких груп? Вони гуртуються, ці діти гуртуються між собою, і, скажімо так, от то, що вони там вирізають на руці, вони знімають онлайн і онлайн, скажімо так, передають онлайн в цю закриту групу, щоб інші бачити. Це спосіб самоствердження, це спосіб показати, що от це я, зверніть на мене увагу, подивіться на мене. В цей період інформаційної атаки батькам радять бути максимально обачними, але ні в якому разі не тиснути на дитину допитами і жорстоким контролем. Важливо відчувати психологічний стан свого чада, слідкувати за колом спілкування та інтересів. А ще бажано особисто бути зареєстрованим у соцмережах, аби бачити, яким інформаційним середовищем наповнене життя підлітка. Контролювати фото, відео, файли, які знаходяться на телефоні дитини, в жодному випадку, щоб якщо є такі випадки, що дитина сама фотографує свої якісь тілесні пошкодження, то я думаю, що це мало би бути вже попередженням для батьків, а для чого це робиться. От. Є різного роду функції в мережі інтернет при роботі з браузерами, де можна переглядати історію перебування в інтернеті дитиною. Знайти зловмисників, які штовхають дітей до самогубства, справа не з легких, кажуть у поліції. Але за це світить кримінальна відповідальність. Відповідальність за це, за статтею 120, це доведення дитини до самогубства, міра покарання з яких передбачено у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Хотіла би дуже просити батьків, щоб вони зверталися для того, щоб в подальшому цих організаторів і кураторів цих груп можливо було ідентифікувати і притягнути до відповідальності. На поготові нині педагоги та психологи у навчальних закладах. Батьків і дітей у разі виникнення складних життєвих обставин також просять дзвонити на національну дитячу гарячу лінію 772 або 0800 500 225. Дзвінки безкоштовні та можуть бути анонімними. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. У Рівному горів гранд-базар. Пожежа виникла через загорання одного з кафе. Вогонь спалахнув сьогодні вночі о 16:30. Приміщення кав'ярні вигоріло вщент від меблів, підвісної стелі та обладнання. Не залишилось нічого. Все, що могло горіти, вигоріло і в холі. Поплавились металопластикові вікна. Пожежу гасили рятувальники, боролись з вогнем 4 розрахунки, загалом 14 бійців ДСНС.
Розпечене повітря і кіптєва завдали великих збитків підприємцям, які мають торгові точки в Градбазарі. Кажуть, практично всі товари зіпсовані. В обласному управлінні освіти назвали ще один заклад, де мерзнуть діти, і додали, на ситуацію там вплинути не можуть. Нагадаємо, після скандалу, який виник цього тижня у Ясенинецькому навчально-реабілітаційному центрі, де виходжують 38 дітей, нарешті стало тепло. Спочатку лютого температура в приміщеннях була 13-14 градусів, бо директор закладу вирішив зекономити. Та на це, за словами керівництва обласного управління освіти, не було жодних підстав. Додають, що дещо інша ситуація у Рівненському обласному навчально-реабілітаційному центрі на вулиці Олександра Олеся у Рівному. Там також холодно, але управління не може вплинути на ситуацію. Перепад температур триває ще з січня. Відколи твердопаливної котельні «Укртеплорівне», який облрада погодилася віддати на опалення центр, виникли проблеми з потужностями. Набридло працювати з 9 до 18 з понеділка по п'ятницю, отримуючи відносно невелику зарплату. Чому б не спробувати свої сили у фрілансі? Така ідея колись спала на думку рівнянина Романа Стояновичу. Чоловік не лише успішно себе реалізував у цьому, але й тепер видав книгу під назвою «Фріланс на західному ринку». Що хотів автор донести до своїх читачів – дивіться далі. Більше вільного часу та більший заробіток – такі перспективи відкриваються перед людиною, що вирішила зайнятися фрілансом. Рівнянин Роман Стоянович свого часу присвятив фрілансу близько 10 років. І тепер, як підсумок своєї роботи, написав книгу «Фріланс на західному ринку». Свого часу, коли я активно працював фрілансером, тобто це було моє основне місце роботи, постійно всі оточуючі мене питали, як це робиться, що потрібно, яка взагалі ідея фрілансу, скільки можна заробити. От і врешті-решт мене це настільки набридло постійно відповідати одне й те саме, що я вирішив зробити невеличку брошурку. Але в результаті ця брошурка трошечки розрослася і вийшла ось така книга. Працював над книгою автор півтора року. Впорядковуючи видання, намагався викласти якомога більше корисної інформації для фрілансерів-початківців. Це не просто мій досвід, це досвід, напевно, чоловік 10 як мінімум, це з України. Ось. І крім того, це досвід співпраці з нашими колегами з різноманітних країн аж до Бангладешу. Ось, я навіть не знаю, як сказати правильно, це навіть не книга порад, це більше книга про те, як правильно робити, щоб правильно працювати, успішно заробляти гроші. «Фріланс на західному ринку» стала дебютною книгою у Романа. Проте, каже, на досягнутому зупинятись не збирається і вже має плани на наступне видання. Це поки що перша. В майбутньому, якщо все з цією буде добре, я хочу її трошечки розширити. Ось, крім того, в мене є ще думка написати книгу про те, як стартувати свій бізнес в плані інтернет-магазину. Ось, з точки зору українського законодавства, з точки зору бухгалтерії, і з точки зору програмної частини, в якій я більш спеціалізуюсь. А ось сама книга, що стане в нагоді для людей, котрі вирішили зайнятися фрілансом, з'явиться на книжкових полицях за місяць. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Добрі справи понад усе. Громадська організація «Час дій» впевнено крокує по стезі благодійності. Нещодавно завдяки їх зусиллям Рівненська обласна дитяча лікарня поповнилась новеньким сучасним ноутбуком, спеціальним холодильником для медикаментів та душовою кабіною. Власне, таким подарунком лікарі та маленькі пацієнти завжди раді. Хочу подякувати громадській організації «Час дій» за те, що вони буквально за пару днів зібрали нам кошти на душову кабінку. Дуже всім дякую. Дякую цим людям з великим серцем. З вами класно працювати. Ви дуже щирі, відкриті і дякуємо. Ви молодці. Хотів би відмітити, що це не перша співпраця. Ми з громадською організацією дружимо давно. І такі дороговартісні подарунки у вигляді ноутбука для дитячої лікарні, у вигляді потужного великого холодильника і тепер цієї санітарно-гігієнічної кімнати отримуємо завжди і постійно. Тому ми надзвичайно вдячні керівнику Дмитру Соломчуку,
і взагалі активній позиції громадської організації «Час дій» за таку підтримку і допомогу обласної дитячої лікарні. Крім техніки, активісти намагаються допомагати дітлахам і речами та просто дбати про тих, кому увага потрібна понад усе. Громадська організація «Час дій» має досить плідні та дружні стосунки з обласною дитячою лікарнею міста, а також дитячими будинками. І ми з задоволенням і неодноразово відгукувалися на запити працівників, які потребують нашої допомоги. Від себе ми вручали неодноразово як матеріальні речі у вигляді одягу для дітей і для людей, які цьому потребують, а також побутову техніку для вдосконалення роботи самого закладу. Дивували та вражали, але цього разу не своїми знаннями, а талантами. Так викладачі Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Демянчука влаштували для своїх студентів незвичайний святковий концерт. Подробиці далі. Співаки, поети, актори, гумористи, музиканти, якими лише талантами не володіють викладачі Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Демянчука. Своєрідну іншу сторону своєї особистості, а саме творчу, вони демонстрували перед своїми студентами під час святкового викладацького концерту. Цікавий та незвичайний захід викладачі МГУ проводять щорічно, розповідають, починають готуватися ще з вересня. До цього докладається дуже багато зусиль кожного року. Звичайно, що це дуже складно працювати над цим, тому що ми всі дуже зайняті і основне, нам не вистачає часу на наші репетиції. Так, взагалі, якщо говорити про результат, то завжди виходить все дуже гарно. Участь у святковому концерті беруть усі без винятку працівники МГУ, починаючи з ректора і закінчуючи технічними працівниками. Розповідають, перед виходом на сцену завжди хвилюються. Під час підготовки до концерту колектив університету викладачів, професорсько-викладацький склад стає ще більш згуртованішим. Таке звичайне хвилювання, якого вже давно не відчуваєш, наприклад, під час проведення занять, відчуваєш на цій сцені ніби новий адреналін, ніби щось, якась нова нотка у твоєму житті. Студенти розповідають, завжди із нетерпінням чекають концерту своїх викладачів, оскільки саме тут зазвичай суворого викладача можна побачити у зовсім іншому амплуа. І без перебільшення викладачам таки вдається здивувати своїх вихованців. Я був вражений від нових творчих образів викладачів, я був здивований, я не міг зрозуміти, що люди, які ходять в костюмах, які зазвичай говорять дуже розумні, довгі і інколи незрозумілі слова, можуть отак вийти, співати, танцювати і дуже весело себе подавати. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин. Наразі це всі новини. Бажаємо вам також побільше дивувати своїх близьких, друзів та колег. Головне, щоб несподіванки були приємними. Дякую, що ви з нами. На все добре.